Поліцейські затримали жителя Кілійського району за підозрою в умисному вбивстві односельця. Все розпочалось із застілля вдома у потерпілого. Чоловіки згадали спільну знайому. 48-річний господар приревнував жінку до гостя на 9 років молодшого від себе і почав кидати в його бік образливі слова. Зав'язалася бійка, під час якої молодший чоловік побив старшого. За кілька годин постраждалого виявили без ознак життя. Згідно з висновком лікарів, він помер від травматичного шоку, спричиненого великою кількістю переломів. Місця події до правопорушника поліцейські прийшли за гарячими слідами. Слідчі оголосили чоловіку про підозру. Суд убрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За умисне вбивство людини йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.